У Хмельницькому обласному музеї презентував свою виставку київський художник Олександр Дубовик. Це його лабіринт значень. Тут представлено понад 38 полотен, об'єднаних одним лейтмотивом. Одна з головних таких знахідок художника, що він знайшов свій знак. Знак, який присутній от на всіх роботах, це якби прорив вічність. Перший план, другий план, третій план, тому що всі його картини, всі його роботи – це надзвичайно глибокі, складні сюжети. І для їх осягнення треба постійно з'ясовувати, думати, щоб якесь таке проникнення було. Це головна ідея моєї виставки, взагалі творчості. Це моє відкриття. Що таке білий букет? Це єдність, це символ цілісності, це символ українського духу, це символ взагалі духу людського. Оце ідея Дао, ідея цілісності. І я навіть вважаю, що це може бути ідеєю українського духу. Хмельницький художник Михайло Андрійчук з творчістю Олександра Дубовика познайомився на відкритті його виставки. Каже, його картини змушують замислитись. Його представлені роботи мене цікавлять тим, що в них є показана винахідливість автора і композиції дещо несподівані, оригінальні. І глядач, в тому числі і я, маю прочитувати ці композиції. Такої ж думки і відвідувачка виставки Анжела Махмутова. Зміст, який завуальований, який прихований, але який разом з тим і зовні. Дуже цікаво розмірковувати біля кожної картини, можна простояти з думками. Свої картини Олександр Дубовик у Хмельницькому експонує вперше, каже директор Хмельницького обласного музею Ольга Долінська. Вперше у наших стінах експонується персональна виставка Олександра Дубовика «Лабіринт значень». Олександр Дубовик – це легендарний митець-шістдесятник. Це один із стовпів вітчизняного авангарду. Один, а можливо і кращий художник України за версією арт-галереї України. Це патріарх українського живопису. І те, що ми маємо честь виставляти його роботи, це дуже вагомо для нашого закладу. Виставка картин «Лабіринт значень» триватиме у Хмельницькому обласному художньому музеї до 30 грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.